Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Маравасіт». На оригінальній упаковці від компанії «Маравасіт» має бути зазначений логотип компанії, зазначена назва, в нашому випадку це редька «Акорд», номер партії, вага даного пакету та термін придатності. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена адреса постачальника та інформація від нього. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.